Цей ліс знаходиться на території Білозірської сільської ради Лановецького району. Ось те, що залишилося від 40-річного дуба. І таких пеньків довкола десятки. Це ділянка у лісі села Білозірка, на якій вирубали 51 дерево. Дерева вирізали окремими ділянками. За словами голови Білозірської сільської ради Володимира Горносума, це породи бук, граб, сосна. 7 вересня у нас була планова перевірка екологічної інспекції Тернопільської області, які зафіксували ті випадки незаконно зрізаних дерев. Матеріали оформлені всі, і нам написали вони припис, що ми маємо зробити, а в поліцію передані документи. Завідувач сектору екологічного контролю обласної держекоінспекції Михайло Онищук говорить, зараз його служба перевіряє колишні колгоспні ліси, які нікому не належать. Інспекцію здійснюється планові перевірки зараз. В основному ми сконцентрували свою увагу на так звані колишні колгоспні ліси. Так, щоб телеглядачі зрозуміли, чому суть проблеми, в нас в області нараховується 7 тисяч гектарів цих лісів. 7 тисяч гектарів. Це є велика цифра. І на сьогоднішній момент ці ліси перебувають в нічийному користуванні. Тобто агроформування колгоспів розпалися як такі, і вони перейшли в землі запасу сільських рад. І як наслідок, вони належним чином не охороняються, що спричиняє масові самовільні рубки. Держінспекція кожен рік перевіряє їх. Ми звертаємося увагу до місцевої органів самоврядування, до районних адміністрацій, до обласних, до обласної ради з метою передати ці ліси, оскільки їхня цифра дуже велика, в користування постійним лісокористувачем, державним лісогосподарським підприємством. Проте вони не спішать їх приймати, посилаючись на ті чи інші причини, а ці ліси, як правило, масово знищуються незаконними рубками. Це відділок Лановецької районної поліції. Сюди ми звернулись за коментарем. Даний факт буде внесений в єдиний реєстр досудових розслідувань і буде проводитися досудове слідство. Але на даний час триває перевірка за даним фактом. Тобто ви ще там не були чи були? Ну, як? Ми проводимо перевірку. Перевірка проводиться, вживаються заходи. Ну, це вам... перевірка? Поясніть мені, будь ласка, бо я так не дуже... Це дослідча перевірка. Дослідча перевірка проводиться. А що вона передбачає? Передбачає збирання матеріалів, які або підтверджують даний факт, або заперечують даний факт. А яким чином? Ну, якщо даний факт буде підтверджено, як кажу, відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, буде порушена, по-старому порушена кримінальна справа, буде проводитися розслідування. Голова Білозірської сільради Володимир Горносум говорить, що про випадки вирубки дерев, які стаються у цьому лісі, повідомляє поліцію. Ліс залишився безхозний, дерева вирубуються, і хоча і поліція приїжджала і в цьому році, і рік назад, нікого вони не зловили, так що винного нема, а ліс потрошки вирубується, і то не то, що потрошки, а от тут сила пеньків, я не знаю, десь площа зо 0,30, 0,3 гектара. Транспорту державного я не маю такого, щоб я міг кожен раз поїхати, подивитися. А так, час від часу навідується поліція, але в ті моменти вони нікого не знаходять. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.